Як підключити Bluetooth телефона до Audi? Для цього нам потрібно зайти в меню машини. Отак вибиває менюшка. Потім нажимаємо ось цю кнопку. І заходимо сюди в Bluetooth. Це тось, ось ця кнопка. Зайшли в Bluetooth. Ось так от він в мене включений. Якщо в когось не включений, то нажимаєте і от його включаєте. Потім шукаєте на телефоні машину. Як вона підписана? У мене вона підписана Audi і якось там ще завтра зупиню відео. Так от, шукаєте на телефоні машину і ось це нажимаєте пошук Bluetooth пристроїв, нажимаєте і підключаєте машину на телефоні. Потім вибиває вам іконка, воно знаходить ваш телефон, ви соглашаєтесь. Потім на телефоні ставите пароль там будь-який, запам'ятовуйте його. Вам вибиває на машині, тут на табло, пароль якийсь там, і согласитись або відмовитись. Ви берете відмовитись і ставите пароль той, що ви вказали в телефоні. І все. Получається, телефон підключений. Ось так от в мене, як бачите, телефон вже підключився. Якщо звернули увагу, на початку відео не було підключено телефона. Потім можете, допустим, піти в контакти телефона. Ось так от. На цьому все. Дякую за перегляд.